Правильне харчування важливе не лише для тих, хто хоче схуднути або має проблеми зі здоров'ям. Коли ми заводимо улюбленця, перше, на що звертають увагу ветеринари та заводчики – це харчування. Корма чи натуральні продукти? В якій кількості? Чи потрібні вітаміни та інші добавки? Перш ніж дізнатись відповідь на це питання, ми попитали власників хвостатих, як вони годують своїх улюбленців. Лабрадори. У мене лабрадор. Це штучно виведена порода і дуже проблематичні. Ми довго підбирали корм, щоб не було розладів, і він із задоволенням ним харчувався. Зараз змішуємо два види корму – німецький та угорський. Натуральним. На натуральному харчуванні. М'ясні продукти та каша. Підбирали самостійно, але все одно пізніше погодили з ветеринаром. Він затвердив нам це харчування. Котики у своїх. Коти у попередніх господарів були на натуральному харчуванні. Ми ж їм підібрали універсальний корм для стерилізованих. Також в нас є кішка, в якої окремий корм через проблеми зі шлунком. Корм – це універсальний спосіб харчування тварин. Сьогодні спектр кормів величезний. І за якістю, і за виробниками, і за потребами. До вибору корму треба підходити усвідомлено. Не завадить консультація спеціаліста. Лікарка-ветеринар Дар'я Пономарьова каже, один з головних критеріїв – клас корму. Добре підійдуть преміум, суперпреміум або холістик. Можна, звісно, і самостійно підібрати. Взяти декілька видів корму, орієнтованих на вашого улюбленця, та прослідкувати, який він краще буде їсти та засвоювати. З натуральним харчуванням все значно складніше. Тут важливо правильно збалансувати усі інгредієнти. Прийнято, да, от така от схема. Це десь 50-60% м'ясних продуктів гарної якості, без великої домішки жиру, без кісток гострих, десь 20-30% вуглеводів, це каші, які добре розварюються, рис, вівсянка та гречка, і десь 10-15% овочів. Але тут існує ризик, що тварина не отримує усі необхідні мікроелементи, мінерали та вітаміни, тож їх доведеться давати у таблетованій формі. Також сьогодні дуже популярною стала система тваринного харчування, що називається BARF. Це система годування тварини згідно того годування, яке отримували дикі предки. Там йдуть м'ясні продукти, молочні продукти і овочі. Але не усі овочі та м'ясні продукти можна давати тваринам. І у випадку, якщо ви хочете перевести свого кота чи собаку на систему харчування BARF, треба обов'язково проконсультуватись з ветеринарним дієтологом чи нутриціологом. Адже невірний підбір раціону може призвести до розладів шлунку, сечокам'яної хвороби, проблеми з печінкою, а в цуценят та кошенят ще й до неправильного фізичного розвитку. Тож стежте за раціоном своїх улюбленців. Їх здоров'я напряму залежить від вашої відповідальності. Thank you.